Роботи на вулиці 50 років ЛКСМ з облаштування тролейбусної лінії на Масани йдуть повним ходом. Будівельники демонтують несучі конструкції, обладнують заїзні кишені та ведуть підготовчі роботи із заміни застарілої контактної лінії. Об'єм роботи дуже великий. Об'єм включає в себе в составі монтаж, установка 99 стоек железобетонних, демонтаж старих конструкцій. Укладка порядка 7 кілометрів фідерних кабелей для тролейбусної лінії, 4,5 кілометра наружного освітлення. Тобто всі роботи ці будуть виконані в цьому році. Облаштування тролейбусної лінії на Масани коштує 16,5 мільйонів гривень. З них 10 надали з держбюджету, решту виділили з міської казни. Проблем у роботі, кажуть будівельники, немає. Встигнуть за наміченими строками, навіть якщо погода не буде прихильною. Запевнили в цьому і мера Чернігова Олександра Соколова, який перевірив об'єкт. Начальник управління капітального будівництва каже 23-го, я згоден 25-го. Грудня, що вона буде і побудована. Енергетики навіть взяли зобов'язання, те, що частину ми зустрічали з ними, що стосується електрики, каже, ми готові зробити до Дня енергетики, а це 22 грудня. Будемо сподіватися, що це саме буде так і зроблено. Міський голова запевнив, що до цього часу знайдуть і транспорт, який ходитиме з Масанів по новому маршруту. Вже є певні домовленості зі Світовим банком про надання кредиту на оновлення електротранспорту у Чернігові.